Друзі, вітаю вас. На календарі у нас неділя, 23 липня. Для вас працюватиму найближчі дві інформаційні години я, Ірина Узлова. І опинилися ви, звісно, в прямому ефірі 24 каналу. Росіяни готуються до ударів по енергетичних об'єктах України. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. Представник Гурмова Дим Скібіцький стверджує, що ми відслідковуємо всі питання, які стосуються розвідки наших енергетичних об'єктів з боку Російської Федерації. Тривається розвідка. Вони розпочали таку роботу, зауважує представник ГУРМО України. І за словами Вадима Скібіцького, ворог використовує різні види розвідки, в тому числі космічну. А мета таких дій росіян – з'ясувати стан української енергетики та визначити ті критичні об'єкти, які загалом впливають на енергосистему нашої держави. Я нагадаю, що і багато військових експертів не виключали, що восени-взимку Росія може продовжити тактику свого ракетного терору, намагаючись поглинути Україну в холод, заморозити Україну. Таке ми бачили зі сторони Російської Федерації минулого опалювального сезону. 10 жовтня росіяни тоді почали регулярні масовані обстріли наших об'єктів критичної опалювальної інфраструктури. Але цього разу ми готові до таких дій і викликів, і всі рухи росіян в цьому напрямку відстежуються нашою розвідкою. А тим часом не вщухає ракетний терор росіян по півдню України. Вони продовжують тероризувати Одещину. Від представників так званої Російської Народної Республіки, назвімо її так, продовжують обстрілювати. Наймасштабніший удар нелюдей по історичному центру Одеси відбувся цієї ночі, а Міністерство вбивства Російської Федерації пробило чергове дно і цинічно повторило заяву пропагандистів своїх про те, що буцімто, зокрема, українська ракета пошкодила Спасо-Преображенський собор в Одесі. Ось ви бачите чергову криваву заяву від Міністерства агресії Російської Федерації. Вони стверджують, що начебто запускали високоточну зброю по об'єктах, де, увага, за словами російської Міноборони, готувалися терористичні акти проти Російської Федерації. Так, звісно, напевно, в житлових будинках, в будинку вчителя, Спасо-Преображенському соборі. Саме там, в Одесі, зазвичай і готують терористичні акти проти Російської Федерації. За версією Москви, інформація про влучання у Спасо-Преображенський собор в Одесі нібито не відповідає дійсності. Ось ви бачите кадри цих жахливих руйнувань, які пережила Одеса, які було завдано Російською Федерацією цієї ночі проти нашого мирного міста. І от Скабєєва, російська пропагандистка, перед цією заявою позорною, ганебною від Мінвбивства Російської Федерації теж написала, що це, цитую, ВСУ запустили ракету ПВО по Спасо-Преображенському собору в Одесі і видають її за російською. А окрім того, вони запустили чергове таке ІПСО, що, правда, знову не попрацювали. Пам'ятаєте, про ті немає сечі терпіти ці пекельні борошна? Отут теж так само аналогічно до такої ж риторики в соцмережах запустили ще Кирило Остап. Прости господи, я з Одеси та бачив, як українська ракета потрапила у врятовано Преображенський собор в місті Одеса, та це мене дуже смутило. Мир, почуй нас, ЗСУ нас вбиває. Господи, який кошмар. Навіть не вміють користуватися Google-перекладачем. Ось такі чергові вкиди від Російської Федерації. Звісно, на них ніхто не ведеться, ані Україна, ані цивілізований світ. І за Одесу відповідь буде. В цьому запевняє президент України Володимир Зеленський, наголошує, росіяни її відчують. Почуємо нашого гаранта. Ракети проти мирних міст, проти житлових будинків, собору – жодного виправдання російському злу бути не може. Як і завжди, це зло програє. І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. Вони відчують цю відповідь. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав міжнародну спільноту відреагувати на дії Росії, яка черговим ракетним ударом по Одесі завдала великих руйнувань в самому історичному центрі міста. Очільника нашого дипломатичного відомства давайте разом і послухаємо. Залпи російських ракет вбивають людей і руйнують знакові місця Одеси, яка перебуває під охороною ЮНЕСКО. Найбільша в історії атака на великий порт, життєво важливий для світової продовольчої безпеки, є атакою на усе світове співтовариство. Я закликаю усі держави та організації засудити цей варварський військовий злочин. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов пояснив мету ракетних атак росіян по Одесі та області і запевнив, що Україна розуміє ці наміри та належним чином відреагує. Очільник РНБО, слухаємо далі.
Росіяни очікують, що через шантаж примусять Захід до перемовин і прийняття путінського зернового ультиматуму, відновлення експорту російського аміаку, зняття частини санкцій та інших обмежень. У свою чергу, знищення української інфраструктури, що забезпечує функціонування зернового коридору, має зробити світ залежним від російського зерна і їх логістики і можливостей. План – поставити світ на коліна і зробити Росію унікальним зерновим постачальником. Після провалу ідеї енергетичної наддержави Путін хоче стати зерновою над імперією. Україна розуміє і обізнана про ці наміри. Належним чином відреагує і насамперед повною мірою відповість на вбивства і руйнування. Світ і Захід мають проявити твердість і непорушність і дати свою достойну відповідь кремлівському щуру, яка має полягати у повноцінному відновленні функціонування українського зернового коридору під гарантії міжнародної безпеки. Я нагадаю, що в ніч на неділю, 23 липня, російські війська завдали наймасштабніший удар по історичному центру Одеси. Ворог завдав удару, застосувавши цілий коктейль із ракет. 5 видів ракет було застосовано, щонайменше одна людина загинула, 22 людини постраждали. В місті значні руйнування, це дані лише станом на зараз. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, як ви зараз бачите на своїх екранах, показав ці жахливі наслідки руйнувань, вчинених Російською Федерацією проти Одеси. Одеса, пише Клименко, Росія жорстоко знищує не просто пам'ятки архітектури, а зосередження духу колоритного міста з багатостолітньою історією. Внаслідок нічних обстрілів загинув чоловік 1974 року народження. Його посікло осколками. 22 особи травмовані, серед них 4 дітей 11-12 років та двоє 17-річних. Вся Україна нині з Одесою, тримаємося єдиним фронтом проти російського зла, пише Ігор Клименко, очільник МВС України. Ми теж долучаємося до його слів. Я нагадаю, що як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, цієї ночі ворог випустив по Одесі повний набір ракет. Цілий такий ракетний коктейль. 5 крилатих ракет «Онікс» було застосовано. 3 крилаті ракети повітряного базування Х-22. 4 крилаті ракети морського базування «Калібр». 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К». 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Сили протиповітряної оборони збили 9 ворожих цілей з 19, 4 морські «Калібри» та 5 крилатих ракет «Іскандер-К» вдалося нейтралізувати. Руйнівні та вбивчі традиції, так коментує дії ворога речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона заявила, що під час масованої нічної атаки на Одесу значну частину повітряних цілей вдалося знищити, і прокоментувала отакі дії ворога, чому він брав паузу і як характеризує Гуменюк цей черговий удар росіян по Півдню. Давайте разом і почуємо. Ми попереджали про те, що взята пауза, скоріш за все, буде для накопичення нового удару, що, скоріш за все, він знов прийдеться на ніч. Ворог дотримується своїх традицій – руйнівних і вбивчих. Серед ночі пролунав сигнал повітряної тривоги. Ми спостерігали активність тактичної і стратегічної авіації. Значну частину ракет вдалося знищити, те, що в силах нашої протиповітряної оборони. На жаль, є влучання в портову інфраструктуру, що і було пріоритетом ворога. Але, враховуючи хибку ракет типу Х-22, зрозуміло, що постраждали і райони міста, що прилягають до порту. Сергій Сізонінко, депутат Одеської районної ради, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, щиро вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава, доброго дня, вітаю всіх українців, вітаю студія. На жаль, цей ранок був не дуже добрий для Одеси та Одещини, але ми тримаємось і впевнені разом у перемозі України. Однозначно, пане Сергію, ми висловлюємо найщиріші співчуття родичам, знайомим, друзям загиблого чоловіка, всім тим, хто постраждав, а також бажаємо постраждалим якомога швидшого одужання. Пане Сергію, Міністерство агресії та вбивств Російської Федерації цинічно звітує про те, що вони цілилися високоточною зброєю в центри, де ухвалювалося рішення про терористичні атаки проти Російської Федерації. Дійсно, Спасо-Преображенський собор, будинок вчителя і історичний центр Одеси – це саме ті місця, де готуються теракти? Ну, ми з вами разом розуміємо, що вся інформація, яку надає наш ворог, підступний ворог, вона є абсолютно неправдивою. Повною мірою це бред просто, я вам чесно скажу. Тому що ми самі розуміємо, що Свято-Преображенський кафедральний собор – це є абсолютно цивільний об'єкт. Дом вчених – це є цивільний об'єкт. Постраждало дуже багато звичайних цивільних будівель, будинків людей. Постраждало
Евакуювали 5 дитячих садочків, 4 школи. Ці об'єкти готувалися до навчального року, там не знаходили жодних військових, і тим паче не приймались ніякі стратегічні чи тактичні рішення. Ми розуміємо, що наш ворог от цією дезінформацією намагається виправдати свої терористичні атаки на цивільне населення України, на нашу інфраструктуру. Вони намагаються якось затьмарити пам'ять і взагалі розум наших західних колег і своїх співгромадян. Ми всі в Україні розуміємо, що це безглуздя, і ми в це не віримо. Я впевнений в цьому. Пане Сергію, що нам відомо на цей момент про кількість постраждалих та про їхній стан, і яка допомога зараз надається людям? Наразі 22 людини знаходяться в лікарнях, 17-річний хлопець знаходиться в надважкому стані в реанімації, це по моїй інформації. В цілому вся необхідна медична допомога людям оказується, проходять розвали зруйнованих будівель, розбираються ці всі завали, працюють ДСНС, працюють волонтери, які допомагають також, які залучені у цих процесах. Тобто, в принципі, ситуація важка, але контрольована. Сподіваємось, що більше не буде знайдено ані загиблих, ані травмованих, що всі наші травмовані люди одужують. В цілому зараз в такому режимі працюємо. Сотні одеситів зараз об'єдналися, щоб прибирати наслідки російської атаки, яка завдала шкоди храму. Ми бачимо відповідні кадри в соціальних мережах. До прибирання долучились комунальники, працівники собору, місцеві жителі, навіть діти. Свято-Преображенський собор, я нагадаю, був пошкоджений російською ракетою. Вони, звісно, говорять, що це українська ракета, що ще вони скажуть. А також я нагадаю, що 2010 року помпезно святив цей собор терорист, який зараз просто підтримує війну в Україні і надихає росіян на вбивство, Кирила Гундяєв, він його святив. І от що нам взагалі зрозуміло про цей собор, пане Сергію, і як зараз триває ліквідація наслідків руйнувань цього храму? Ну, насправді, частина даху та, скажімо так, дальнє праве крило собору зруйновані, вівтар зруйнований, всередині була пожежа, дуже багато обгоріла. Тобто, ну, наразі будівля собору є дуже сильно пошкодженою. Цей собор в 39-му році підірвали НКВДшники, підірвали його, якщо я не помиляюсь, там почали з 38-му навіть року його підривати, на третій раз лише він підірвався, тому що був дуже товстий фундамент, тобто перший раз не розрахували з кількістю вибухівки. Ця діюча будівля собору – це є новобудова, яка вже побудована при моєму житті, тобто я пам'ятаю, як він будувався. Так, саме в 2010 році Кирило Гундяєв, московський піп, який не лише підтримує Путіна і агресію Російської Федерації, який налаштовує населення Росії на агресію проти українців, на знищення нашої інфраструктури, наших будівель, які це поощряє повністю, і вся його ця, скажімо так, така сатанинська секта, інакше назвати її не можу. Саме він освячував цей собор, а наразі, як ми бачимо, вони самі в нього і стріляють, і пускають свої ракети. Оцей масований обстріл, що б вони не казали, але якщо б вони не атакували Одесу, собор би не був зруйнований. Тому всі ми це розуміємо дуже добре. Однозначно, всі руйнування та всі жертви, як вони там коли заявляють, що є якісь з їхньої сторони, на їхніх Білгородщині, чи ще десь, чи по Кримському мосту, це все наслідки дій країни-агресора, країни-терориста, путінського режиму, безпосередньо Путіна та й кожного росіянина. Пане Сергію, я так розумію, що це взагалі, по суті, лише минула ніч, ніч на 22 липня була відносно спокійною для Одещини, тому що тоді лише розвідувальні безпілотники літали, але все-таки вони теж снували над в небі Одещини. А от, по суті, ворог п'яту ніч тероризує, цілиться в портову інфраструктуру. Чи відомо зараз, чи були задіті об'єкти портової інфраструктури, звісно, в рамках дозволеного для озвучення, і в якому стані ті, які були зруйновані, ну, поруйновані, пошкоджені минулі ночі? По моїй інформації, наш ворог цілить в саме зернову інфраструктуру, це елеваторні комплекси, де переходить сушка зерна, відльошка зерна, де зерно вантажиться на суда. Саме по цій інфраструктурі наносить свої удари ворог. На жаль, інфраструктура таки є пошкодженою. Починаючи з ночі з 18 на 19 липня, це добре пам'ятаю, 18 у мене був день народження, вони почали масовані обстріли
протиракетні та безпілотниками Одещини. Продовжують їх і до сьогодні, і впевнений, на жаль, що вони на цьому не зупиняться. Їх зерновий шантаж, на їх думку, він якось вплине на перемовини. Можливо, вони таки хочуть, щоб їх підключили до Свіфту. Але я впевнений в одному, що світ повинен бути міцним. Неможливо йти на перемовини з терористами. Всі бачать, що росіяни роблять в Україні, тому ніяких поступок цій країні робити не можна. Ми все витримаємо, і лише разом ми зможемо їх перемогти. Однозначно, пане Сергію, жодних перемовин, жодних поступок з терористами – це наша чітка позиція, тому що маньяки завжди хочуть більше, і шантажисти ніколи не зупиняються. Пане Сергію, ми разом з Одесою, ми підтримуємо від всього каналу і від всієї України Одещину. Тримайтеся, будь ласка. Спасибі вам, що знайшли час розповісти нам і всьому світу про чергові злодіяння ворога. Тримайтеся, будь ласка, до наступних зустрічей. Дякую, слава Україні. Героям слава. Одещина – це Україна. Російський шантаж і терор не пройде. Сергій Сезоненко, депутат Одеської районної ради, був гостем нашого ефіру. Засудила удари по Одесі голова Міністерства закордонних справ Франції Катрін Колона. Вона назвала ракетний обстріл Одеси терактом, проілюструвавши свою заяву фото пошкодженого Свято-Преображенського собору. Нагадаю, руйнування там дійсно фактично колосальні. Про це ми щойно говорили із депутатом Одещини Сергієм Сезоненком. Колона пише: Росія продовжила удари по Одесі і вразила Свято-Преображенський собор, тому нам треба невтомно повторювати, що цілеспрямована атака на цивільну ціль є воєнним злочином згідно з міжнародним правом, додає очільниця МЗС Франції. Вона нагадала, що історичний центр Одеси внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Нагадував про це, нагадаю, і наш міністр закордонних справ України. Окрім того, росіяни далі продовжують цинічно знищувати мирні об'єкти, об'єкти гуманітарної інфраструктури. Росіяни знищили гуманітарний штаб у Часовому Яру. Рятувальники ДСНС виїхали на місце події, але вимушені були припинити роботу, оскільки ворог не припиняв стріляти. Ось зараз кадри цього жахливого влучання зі сторони терористів по гуманітарному штабу в Часовому Яру. Ви бачите на своїх екранах. Російські агресори обстріляли касетними боєприпасами. Вони ж так стверджують, що їх не застосовують. Місто Часів Яр. В результаті згорів Палац культури, де був розташований гуманітарний штаб. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Відповідні фотографії він опублікував, ми продемонстрували їх і вам. За його словами, ворог відкрив вогонь по місту вдосвіда, зчинилася пожежа. Рятувальники ДСНС виїхали на місце події, але вимушені були припинити роботу, оскільки росіяни не припиняли стріляти. Будівля Палацу культури згоріла, в ній було знищено незначний запас гуманітарної допомоги, харчові набори, побутова хімія та медичне обладнання, розповів Кириленко. Жертв внаслідок обстрілу, слава Богу, немає. Голова обласної військової адміністрації Донеччини зазначив, що Палац культури використовували як міський гуманітарний штаб і місце надання медичної допомоги. Я нагадаю, що за минулу добу росіяни вбили 4 мешканців Донбасу, ще 11 громадян отримали поранення. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зараз долучається до мого ефіру. Пане Петре, щиро вітаю вас, рада бачити, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Будинок вчених, Спасо-Преображенський собор, мирні житлові будинки, історичний центр Одеси. Пане Петре, ворог здійснив один з найбільш масштабних ударів по Одещині. При цьому говорить, що то українські ракети, наприклад, поцілили в Спасо-Преображенський собор, а взагалі вони цілили по центрах ухвалення терактів, де теракти розгортаються. Про таке говорить їхнє Міністерство оборони. Бачачи, як знищується історичний центр Одеси, звісно, не можна не пригадати всі ті кадри зі знищеного того з лиця землі на 90% росіянами Маріуполя. Руйнівна і вбивча тактика ворога в дії і в своїй повторності, по такій потворності і ницості проглядається знову, так? Ну, так воно і є. Знаєте, ну, на жаль, ну, по-перше, в Одесі неподалік від всіх цих епіцентрів обстрілів сьогоднішніх. Знаєте, у нас теж Одеса прийняла маріупольців, на серце обливається кров'ю. Ну, це просто співчуття, хто як не ми розуміємо. Там знаходиться наш центр, є Маріуполь. Неподалік, от, до речі, від того, знову ж таки, де обстріляно. Добре, що в неділю він не працює, бо, ну, це дуже важко переживати знов нашим людям і, ну,
ніхто, як не ми. На жаль, знову да, вимушено повторювати, що все це росіяни відкатали спочатку на Маріуполі, продовжують тренуватися на Маріуполі, а потім ми це бачимо по всій території, і окупованій території, і неокупованій території, при обстрілах. Ну, це та сама тактика. Тактика суцільної помсти і залякування. Єдине, що на відміну від Маріуполя, я би сказав, на сьогоднішній день росіяни чітко розуміють, що вони нас не зламають, що вони нас не запугають, що ну, немає ніякого психологічного ефекту, скажімо, для українців від тих обстрілів, окрім люті. Але воно продовжує. Це суто помста. Тобто ми маємо про це казати голосніше і, до речі, розмовляти з нашими партнерами міжнародними про те, що це банальна помста. Нема значення, куди вони б'ють. Вони просто демонструють, що вони так можуть, що у них ще є ракети, і вони можуть бити куди завгодно. І вони будуть літати в наші історичні місця, в нашу цивільну інфраструктуру, вони будуть вбивати наших співгромадян. На жаль, все це буде відбуватися рівно до того, поки ми їх не переможемо. Ну, так вже є. Але дійсно, пане Петре, спілкувалися з Сергієм Сізоненком, депутатом Одеської районної ради. Він стверджує, що не залякати росіянам одеситів. І ми бачимо кадри, як сотні людей долучаються до прибирання наслідків руйнувань, чинених ворогом. Тож цей шантаж, цей терор, цей тиск на більш ніж півтора року повномасштабної і 10-му році війни, яку Росія веде проти України, вже на нас точно не спрацює. Сподіваємося, що й західний світ буде рішучий і непохитний. Тим часом через Маріуполь спостерігається стрімке зростання дання техніки, наскільки ми розуміємо, окупаційної, також посилена перевірка автомобільних засобів, кількість яких зростає, я так розумію, через Маріуполь. Розкажіть, будь ласка, що там курсує, що перекидають на Бердянський напрямок чи куди? Так, основний напрям Бердянський, особливо активно це відбувається сьогодні. Сьогодні ми вже бачили, що найменше дві колони, взагалом це приблизно по 60 одиниць, взагалом 60 одиниць вантажів. Це вантажівки, паливнозаправники, жива сила, тягнуть гармати типу рапіра з собою. О, дві колони, одна машин 30 і інша пройшла вже машин 30, і вони рухаються на Бердянський напрям. І це велике перекидання такого великого і великою колоною давно вже не було. До того ж, ну, варто зазначити, мабуть, що наплив на Кримський півострів, через сухопутний коридор спав, мабуть, через це оці колони вже поїхали в день. До того, все ж таки, вони намагалися вночі пересуватися, тому що вночі по трасі до Криму фактично рух заборонений, і лише військові окупанти там їздять. А от сьогодні в день дійсно дуже, дуже велике перекидання. З чим це пов'язано, ну, будемо дивитись, тому що, можливо, це накопичення, ну, ж таки, нові резерви завозять на табори. Треба дочекатися кінця дня. Можливо, це йде поповнення на якусь ділянку фронту. Якщо таке поповнення йде на якусь ділянку фронту, це, скоріш, хороший знак, ніж поганий для нас. Це означає, що підтверджує черговий раз цифри Генштабу щодо знищення, щодо переходу руських в стан хороших руських, да, і до чергового просування Збройних сил України, зокрема на Запорізькому напряму, да, на напряму Бердянський, на напряму Маріуполь. Саме Бердянські, Мелітопольські напрямки залишаються такими, де наші контрнаступальні дії є активними, можливо, не такими швидкими, як там деяким критикам хотілося б, але більш ніж впевненими та ефективними. Чи перекидають вони і живу силу через Маріуполь на ці напрямки? Так, перекидають. Перекидають живу силу і із під Маріуполя перекидають, і зараз їде через Маріуполь, знову ж таки, останніми тижнями. Нещодавно, на цьому тижні, вивели вони достатньо велику кількість людей, які вони до того готували. Було в них докомплектування, от їх повиводили, перекинули на ділянку фронту. От, можливо, сьогоднішні колони – це заміщення, да, їх, тих, хто вже поїхав на фронт, на тих, хто тільки має там обрати свій шлях до пакету. Тому так, ну, а щодо, ну, цілком погоджу з вашими критиками, да, хто бачить на карту і хто бачить, як ми просуваємось, і, ну, дякую, що так просуваємось і просуваємось, тому що, знаєте, є речі, на які варто звертати увагу. Зрозуміло, що ми дуже, дуже динамічний світ, а всі ці, хто хоче дуже швидкого просування, я думаю, вакантних місць в окопах в нас вистачає насправді. Але якщо зробити крок назад, 2-3 місяці назад. От це було, коли хтось з западних партнерів, наших журналістів, робив знімки і писав, задайте, був такий пункт означений як Рівнопілля, як ключова точка, де базується ворог, де дуже великі лінії оборони він набудував. Зараз ми
контролюємо. Ну, тобто це про швидкість і про реальність просування. Той, хто хоче бачити зраду, він завжди її знайде. Звісно. І ми це розуміємо, я ж кажу, на лінії фронту чомусь воно не звідси роздається все це, що наступ у нас дуже повільний. То я думаю, що гвардія наступу зараз знов рекламується, шукає, дозбирає народ якраз саме для ефективного контрнаступу. І Азов наш шукає постійно. То велкам, що називається, кожного критику, звідти, я думаю, буде більш об'єктивне бачення, як там просувається наш наступ або не просувається. Я теж, пане Петре, завжди всіх запрошую, хай приїздять, долучаються, будь ласка, місць знайдеться, є бригади наступу, їх можна поповнювати, будь ласка, хай приїздять і машини для розмінування заодно з собою привезуть, якомога більша кількість боєприпасів, зокрема 155 міліметрів, теж хай прихоплять, а потім критикують. Вогневий кулак Збройних сил України руйнує логістику росіян, Збройні сили України ефективно відпрацьовують по тилах ворога, це помітили і аналітики Американського інституту вивчення війни. Пане Петре, чи є якісь свіжі концерти Баха в тилах ворога? Є, не можу про все зараз казати, от наразі. Я скажу так, останнім часом дуже цікава тенденція відбувається, принаймні, навколо Маріуполя і в Маріуполі. Те, що ми бачимо, ми не бачимо великої бавовни з точки зору от бавовни, такої, як в Криму, наприклад, вчора була, що дуже громко, гучно і детонувала, але ми бачимо, що росіяни масово приховують те, що відбувається. Тому от зараз ми з партнерами, ну, треба певний час для факт-чекінгу, скажімо так, да? І я думаю, що у нас в Маріуполі будуть дуже приємні новини. Вони не дуже гучно пройшли з певних причин. Іноді ми теж змушені мовчати, поки не буде остаточного розуміння, що все пройшло як треба. Але я щиро сподіваюся, що принаймні ближче до вечора або зранку ми будемо мати вже, ну, цікаві новини по Маріуполю. Це дійсно геть інший рівень бавовни. Вона більш влучна, менш гучна, але, ну, руйнівна абсолютно. Тобто і настільки швидко росіяни на неї зараз реагують, в сенсі дуже велика кількість швидких, дуже велика кількість рятувальників, військових російських в цьому задіяно в ліквідації, що, наприклад, може бути таке, що о 12-й ночі десь трапляється бавовна, а вже там о 6-й ранку навіть наслідків не можна встановити, що вони були там, ну, окрім додаткових, та, розуміючи, там, не знаю, вибиті окна. Ну, тобто, росіяни роблять все для того, щоб як можна сильніше сховати факти нашого успішного знищення їх складів, їх живої сили, їх керівного складу, тому що дійсно вони з цим не можуть впоратись. Це означає, що їх ППО не спрацьовує геть, це означає, що авіація їх тут до одного місця, да? А вони продовжують втрачати людей. Це, ну, тому новини будуть, вони тепер в нас, я думаю, будуть трохи затримуватись по часу насправді, але це не робить їх менш гарними новинами. Щастя взагалі любить тишу, тому добре, що і влучання менш гучні, і тут почекаємо, нічого, ми нікуди не поспішаємо, будемо стежити за вашим телеграмом, зокрема, пане Петре, як ми це, власне, і робимо. Мобілізація, которой нет, нічого не відбувається, але тим не менше, я так розумію, що триває вона зараз і в Маріуполі, на інших тимчасово окупованих територіях, ба більше, за даними нашого генштабу, росіяни мобілізували до окупаційних військ громадян Узбекистану, які приїхали до окупованого Маріуполя як будівельники. Ну, в принципі, це схоже. Мобілізація, будівництво, що і так, як вони проводять будівництво і відновлення в Маріуполі, то, в принципі, це щось можна схоже і прослідкувати. Що там зараз дійсно відбувається, наскільки вони інтенсивно заганяють і охочих, і не дуже до лав своєї окупаційної армії, і приганяють отаких типу будівельників, а потім їх ведуть до окупаційних військ. Ну, тут, дяка Богу, Маріуполь рятує його такий дивний статус серед Московії, да, те, що вони його відновлюють. Тому це така зона безпеки, відносна зона безпеки щодо мобілізації. Мобілізація є насправді, вона не дуже потужна, вона є як і серед маріупольців, так і серед цих понаїхавших, да, будемо так їх називати, бо звинуватять мене в расизмі потім черговий раз. Тому вона є, і це не дивно, тому що навіть указ Пушиліна щодо мобілізації, він звучить щодо призову і мобілізації громадян Російської Федерації. Тому, ну, кому як не узбекам, вони ж там на Московії отримали громадянство, аби їм було легше гастробайтерами працювати. Тепер їх час в Маріуполі приблизно завершується. Я думаю, що в принципі ми скоро побачимо, що ці тисячі, що понаїхали на високі заробітні плати, от саме
з рядів гастарбайтерів російських, їх дійсно багато. Тобто умовні узбеки, які приїхали свого часу на Москву, отримали там громадянство, зараз із Москви витуліли в Маріуполь працювати. Ну, розумно тепер їх відправити на фронт, да, і взагалі позбавити з цієї проблеми мігрантів, яких називають росіяни. Да. Там же ж, це ж у нас нацизм, а не у них, да, расизм там панує. Ну, тим не менш. А мобілізація триває, вона значною мірою більша, наприклад, в Запорізькій області. А відбувається це як? Людей відправляють на комісії мобілізаційні, ну, наче на постановку на облік, а потім в процесі, да, вони якимось чином потрапляють до пунктів, де ти маєш укласти контракт з вооруженими силами Російської Федерації, добровільно в лапках, і ти опиняєшся на фронті. То, ну, із Маріуполя і маріупольців, які там позалишались, дуже багато вже мобілізовано. Ну, принаймні, я можу сказати, що до 100 людей ми точно знаємо, тому що наші люди, які в евакуації, вони знають один одного, що відслідковують, все ж таки зв'язки, да? І спротив наш маріупольський постійно просто валили фотографії, що люди скидують, показують, пишуть нам, кажуть про те, що дивіться, це мій там однокашник, це мій однокласник, це мій колега, дивіться, він же на фронті. І він залишався в Маріуполі. Тобто все воно там відбувається, як воно не приховує, да? Шило мішки не утаїш, як то кажуть. Ну, хорошого, що дійсно зараз на фронті опиняються або зрадники, або почекуни, і якщо чесно, нікого не жалко. Да? Ну, кожен сам обирає свій шлях. Хтось боронить країну і зберігає свою честь і честь країни, а хтось готується в пакет. Соромне життя, соромна смерть, ну, в кожного свій шлях. У українців одніх, у зрадників другий. Таке ж було. Однозначно, і там їм і місце, і у великих пекельних отих борошнах, їх перемели так точно. І ще одне питання, і буквально хвилина, на превеликий жаль у нас, пане Петре, а я собі дозволю все-таки слово «понаїх», і отак його українізуємо. Кримський міст, після того, як постійно Керченський, точніше, втомлюється чи то від спекотної погоди, чи то від Божої кари, радили російським туристикам і оцим понаїхам їхати через тимчасово окуповані території України сухопутним коридором, зокрема, через Маріуполь. Чи їздили вони, чи побачили вони наслідки руського міра на нашій землі? І зараз, чи є така тенденція перевезення росіян з Криму до Росії? Їдуть значно менше, ну, навала спала. Перше, зрозуміло, чому, да, все ж таки якось доробляють цей проїзд, вони самі їхали багато, їхали всі в шоці. Ну, якщо буде коротко, то росіяни, саме росіяни, які поїхали, вони, ну, це нецензурне буде слово сказати, їх відчуття, що вони от від проїзду від Маріуполя. Не дарма потім по всіх каналах, які доступні для проїзду, ну, дають поради тим, хто проїжджає через окуповані території наші. І основна порада, якнайшвидше проскочити Маріуполь, тому що це жах. І я його нахаваю, його ж, ну, не сховаю. Знаєте, це саме з цього, що навіть в нас око намилилось, я впевнений, що і в нас, і вас, ми так багато всього цього кажемо, що це, ну, нас настільки не шокує насправді. Якщо людина, це росіяни, бачить це вперше, ну, можете саме уявити, що це таке. Да? Тому навала спала, а їхати вони не хочуть більше в Маріуполь. Однак, наприклад, Азовське узбережжя біля Маріуполя теж забито росіянами. Все одно їдуть вони в наші курники відпочивати. Ну, це окрема історія, власне. Ой, пане Петре, мені здається, що вони, якщо і побачать, і шокуються, все одно нічого не зрозуміють, але хай поїздять. Дякую вам дуже, пане Петре, за вашу роботу насамперед, також, що ви знаходите час для нас. Ми дуже цінуємо, завжди раді вас бачити. Бережіть себе, до наступних зустрічей. На все добре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був гостем нашого ефіру. Митрополит Онуфрій неоднозначно прокоментував обстріл Одеси, натякнувши знову ж таки на версію Міноборони Російської Федерації та розпропагандистів. Очільник забороненої, фактично вже, яка доживає свої останні дні, так званої УПЦМП, а точніше філіалу Російської Православної Церкви на території України, Онуфрій висловив співчуття духовенству вірянам і жителям Одеси, де російська ракетна атака зруйнувала Спасо-Преображенський храм УПЦМП, будинки, забрала життя однієї людини, і прокоментував так: будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Просто вірші на старості років вирішив писати чи що. Ну, це корелюється, звісно, ось ця така позиція з позицією Міністерства агресії Російської Федерації, яке, нагадаю, цинічно заявило, що це українська ракета поцілила у Спасо-Преображенський собор в Одесі. При цьому додали, що вони високоточною зброєю цілили по місцях, де пишуться теракти, де ухвалюється рішення про нанесення терактів по території Російської Федерації. Буцімто, напевно, будинку вчених збираються вчені і розробляють теракти. Так от,
Гумфрі натякнув на цю версію розпропаганди про те, що причиною руйнувань стала не російська ракета, а українська ППО. Зараз ми показуємо вам на своїх екранах чергові свіжі кадри наслідків масштабних, колосальних руйнувань. Подивіться, що роблять росіяни. Вони знищують пам'ятки культури. Одеса, нагадаю, під егідою ЮНЕСКО. На цьому акцентує увагу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і представники дипломатичної світової спільноти. Вони просто кажуть, що світ має на це відреагувати. Ось такі наслідки російських ракет. І нагадаю, що 19 ракет різного базування і типу було запущено російськими терористами, ворогом по Одесі цієї ночі. Вони використали такий собі просто ракетний коктейль, запустивши все, що могли по нашому півдню. Це вони роблять, звісно, з метою зернового терору, зернового шантажу, з метою того, аби посадити, налякати, посадити Україну за стіл переговорів. Звісно, ніхто не буде взагалі на це все вестися. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, на прохання президента України Володимира Зеленського скликає засідання Ради Україна-НАТО. Засідання це відбудеться 26 липня, повідомила речниця НАТО Оана Лунгеску. Це зараз ми показуємо вам, як генсек НАТО засудив дії Російської Федерації в Чорному морі. Генсек Альянсу провів розмову із Зеленським напередодні ввечері і пообіцяв підтримку України стільки, скільки буде потрібно. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс рішуче засуджує спробу Москви перетворити їжу на зброю та підтверджує свою підтримку України стільки, скільки буде потрібно. Також він нагадав, що говорили співрозмовники про вихід Росії із Чорноморської зернової угоди та пов'язані з цим ризики, а також про плани України набути членство в НАТО. Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. І відтак, на прохання президента України Володимира Зеленського скликати ось цей новостворений формат Рада Україна-НАТО. Я нагадаю, що діяльність цього формату була затверджена під час Вільнюського саміту НАТО, який пройшов 11-12 липня. Тоді було таке церемоніальне відкриття Ради Україна-НАТО. Раніше, нагадаю, ми працювали із НАТО у форматі Комісія Україна-НАТО. Тепер буде Рада Україна-НАТО. Якраз її перевагою називали, що може скликатися це засідання на прохання української сторони. Насамперед, президент України Володимир Зеленський також анонсував напередодні у своєму вечірньому зверненні засідання формату Ради Україна-НАТО. На ньому і планують обговорити якраз питання і ризики небезпеки, які Росія, країна-терорист, створює навколо зернової угоди. Давайте почуємо, що каже президент України Володимир Зеленський. Говорив сьогодні з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Тематика очевидно, це виконання домовленостей, яких ми досягли на саміті Альянсу у Вільнюсі. Пріоритетні зміни – це якнайшвидший вступ в НАТО, коли дозволять безпекові умови. Лише це надійно гарантуватиме безпеку та мир всій Європі. Говорили про безпекову ситуацію зараз, зокрема, російські агресивні кроки в Чорному морі, будь-яка дестабілізація в цьому регіоні, зрив роботи наших експортних шляхів означатимуть проблеми із відповідними наслідками для всіх у світі. Цінова криза найменших із можливих наслідків. Обговорили із паном Столтенбергом наші кроки щодо розблокування і забезпечення сталої роботи зернового коридору. У нашій співпраці ми перейшли на новий вищий рівень, рівень Ради Україна-НАТО. І цей механізм може спрацювати. Я звернувся до Єнса із пропозицією невідкладно скликати таку раду для відповідних кризових консультацій. І днями зустріч відбудеться. Безпекову кризу в Чорному морі ми можемо подолати. Зустріч відбудеться вже просто 26 липня. У середу, повідомила речниця НАТО Оана Лунгеску, сторони зустрінуться, щоб провести консультації щодо останніх подій та обговорити транспортування українського зерна через Чорне море. За її словами, зустріч відбудеться на рівні послів. Кораблі НАТО мають супроводжувати перевізників зерна в Чорному морі і при потребі відкривати вогонь у відповідь по російських військових суднах. Це я озвучую думку колишнього командувача військами НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса, оцінюючи можливість продовження функціонування зернового коридору без участі Росії. Він відзначив, що за нинішніх умов вантажним кораблям обов'язково знадобиться військовий супровід. Водночас Китай закликав відновити зернову угоду, при цьому вважає, що експорт зерна має відбуватися із Росії, чому ніхто не перешкоджав. Також цей експорт дуже впливає на забезпечення продовольчої безпеки. Китай закликав відновити зернову угоду і виявити стриманість, суворо дотримуватися норм міжнародного права, уникати нападів на цивільне населення та
та цивільну інфраструктуру, йдеться у заявах Китаю. Хто може натиснути на Російську Федерацію, а не навпаки піти на її шантаж? Яка тут роль Китаю, Туреччини і для чого Росія насправді відробить цей реалізовує зерновий шантаж? Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, зараз з'являється на наших екранах. Пані Аліно, щиро вітаю в нашому ефірі, раді бачити, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Більд пише про те, що Росія може повернутися до зернової угоди через тиск Туреччини та Китаю. Представник КНР Дай Бінг, заступник посла Китаю в ООН, вважає, що Росія демонструє відкритість до відновлення дії угоди, хоч і зі своїми вимогами. Що ми маємо розуміти про роль Китаю і наскільки взагалі Китаю зараз потрібно брати якусь участь у тискові на Росії, чи може він натиснути? Як тут має повести себе Пекін? Насправді Китай дуже сильно, але блокування вивозу українського зерна з українських портів через зерновий коридор створює серйозну проблему для китайського уряду. Тут є і внутрішній аспект, і зовнішній. Наприклад, з внутрішнього аспекту, якщо ми подивимося на офіційні дані ООН, то за час функціонування цієї зернової угоди Китай, як ми можемо побачити, був найбільшим отримувачем, тобто імпортером українського зерна. Це тому, що Китай, хоча і є одним з найбільших у світі виробником зерна і зернових культур, але враховуючи 1,5 мільярда населення, Китай не в змозі забезпечити продовольством своє населення самостійно, тому змушений імпортувати і залежить від імпорту. Головними постачальниками зерна для Китаю традиційно є Сполучені Штати та Австралія. Але враховуючи ескалацію їх відносин, погіршення їхніх відносин. З Австралією там взагалі в них була торговельна війна, якщо ви згадаєте, у 2020 році, коли австралійці звинуватили Китай у розповсюдженні коронавірусу, закликали розглянути природу походження коронавірусу, китайці розпочали санкційний тиск на австралійську продукцію, ввели мита і на австралійські вина, наприклад, а це враховуючи, що приблизно 40% австралійського експорту вин припадало саме на Китай. Там були і обмеження на ввезення ячменю австралійського до Китаю. Тобто Китай, враховуючи такі складні відносини зі Сполученими Штатами та Австралією, не може полягатися цілком на ці країни, як на надійних постачальників. Враховуючи, що будь-якого моменту відносини можуть ще більше погіршитися, і ці країни можуть так чи інакше ввести якийсь санкційний тиск, наприклад, і обмежити постачання такої критично важливої для Китаю продукції. Тому останніми роками Україна вибилася аж на третє місце серед ключових постачальників зерна для Китаю. Тим паче, що в останні роки Китай стикається з такою проблемою, як дуже суворі погодні умови. Минулого року Китай спіткала найсильніша засуха за в історії країни. Це в північних районах, північних провінціях. На півдні в Китаї відбуваються вже багато років серйозні повені. Це все, звичайно, негативно впливає на врожай. Тобто перед Китаєм постає проблема забезпечення продовольчої безпеки. Це те, що стосується внутрішньої аудиторії. Для комуністичної партії Китаю це надзвичайно важливо, аби уникнути внутрішньополітичної дестабілізації всередині країни. І є зовнішній фактор. Тобто Китай як держава, яка претендує на регіональне в перспективі глобальне лідерство, як виступає в якості старшого брата для бідних країн, який виступає як позиціонує себе як країна, яка піклується про добробут бідних країн, зацікавлений в тому, аби ці країни отримували і надалі продовольство, і Китай, звичайно, хоче відіграти тут свою роль. І постати як справді такий супервайзер, як старший брат, який піклується і так чи інакше бере участь у процесі постачання, транспортування українського зерна до цих бідних країн. А щодо тиску на Російську Федерацію, на сьогоднішній день це переважно економічні інструменти, які Китай може використовувати. І тут більш вірогідно, що Китай звернеться до Російської Федерації. Спочатку, можливо, з якимись дипломатичними пропозиціями для того, аби Росія не чинила якихось перепонів для безпечного транспортування українського продовольства в треті країни. Я можу, наприклад, собі уявити подальше уникнення підписання зобов'язань китайцями щодо сили Сибіру-2. Це газопровід, який вони намагаються запустити вже з 2019 року, якщо я не помиляюся. Але китайці продовжують уникати, підписувати будь-які документи, брати на себе будь-які зобов'язання. Прем'єр-міністр Мішустін був, наприклад, в травні місяці в Пекіні. Все одно не вдалося йому переконати китайців. А китайці можуть, наприклад, чинити тиск в контексті цін на енергоресурси, які Росія постачає до Китаю.
Тому що в Росії, власне кажучи, зараз газ більше постачати нема кому, окрім Китаю. Китай єдиний на сьогоднішній день такий найбільш важливий покупець. Тому такі такого роду економічні утиски, скоріш за все, можна буде очікувати від Китаю, тому що це таке питання постачання продовольства українського в третій країни, це таке більш глобальне іміджеве питання для Китаю. Тому тут ми можемо очікувати, що Китай, Пекін, Сі Цзіньпін, можливо, особисто проявить свій авторитет. А росіяни пошкодили внаслідок однієї з своїх уже регулярних атак на Одещину будівлю генконсульства Китаю в місті. А я нагадаю, що вони вже п'яту ніч практично тероризують Одесу. Офіційний Пекін відреагував дуже загально. Кажуть, так, дійсно, пошкодження є, вибито шибки, але давно вже в консульстві ніхто не працює. Ми продовжуємо підтримувати зв'язок з Україною і Росією, заявили в МЗС Китаю, зокрема, речниця Міністерства закордонних справ. Це нормальна така реакція, вона достатня і на іншу, і не варто було би і розраховувати, я так розумію. Насправді, з боку Китаю така реакція була абсолютно очікуваною. Не треба було очікувати, щоб вони засудили ці обстріли. Вони обмежилися дійсно висловлюванням про те, що там все одно нікого немає, всі там вже заздалегідь були евакуйовані. Тому з точки зору китайського МЗС, от такі для нас незрозумілі справді висловлювання і формулювання, занадто м'які, занадто дипломатичні, це насправді дуже в їхньому дусі, тому що вони продовжують уникати прямої критики Російської Федерації, оскільки розглядають Росію в якості основного ключового ідеологічного партнера у своїй конфронтації з західним світом, західними державами. Тому маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Китай буде продовжувати прямо уникати якоїсь такої прямої відвертої критики дій російського керівництва, російських збройних сил. Можливо, єдине, напевно, як на мій погляд, що може змінити точку зору Китаю, це оця червона лінія, яку вони послідовно позначають, це застосування ядерної зброї. Тут же, скоріш за все, точка зору Пекіну буде змінена, але будемо сподіватися, що все ж таки не дійде до такого поганого розвитку, до такого сценарію. Пані Аліно, головний дипломатичний радник президента Франції Еммануеля Макрона Еммануель Боне заявив, що Китай постачає до Російської Федерації товари подвійного призначення, які можуть бути використані як військове обладнання, хоч і не в масових масштабах, але це є і технології. Звісно, це далеко не новина, але тим не менше, Китай ніяким чином не боїться санкцій щодо цього питання і от таких поставок товарів подвійного призначення. Справа в тому, що військово-технічне співробітництво між Китаєм та Росією триває досить давно, і воно розпочалося задовго до початку повномасштабного вторгнення. Як це не дивно, але це співробітництво відбувається між підсанкційними компаніями. Тому навряд чи тут, тобто тут зараз відбувається не нове співробітництво, не новий етап, а виконання вже існуючих домовленостей і контрактів. Тому нових санкцій очікувати на ці компанії навряд чи можна, але, як я вже сказала, це компанії, які вже знаходяться під санкціями. Тому на сьогоднішній день санкційний тиск не є приводом для Китаю припиняти це військово-технічне співробітництво з Росією. Вони не постачають летальне озброєння, і це та позиція, яку Пекін висловлює відкрито. Ми знаємо про те, що директор ЦРУ Білл Бернс заявляв про те, що Російська Федерація надсилала запит в Китай щодо поставок летального озброєння. Ми знаємо про те, що Міністерство оборони КНР розглянуло цей запит, але відповідь була негативна, судячи з усього. Зрозуміло. І ще одне питання, пані Аліно, будь ласка. В Пекіні відбулася зустріч заступника міністра економіки України Тараса Качки та заступника міністра торгівлі Китаю Лін Цзі. Ройтерс про це повідомило з посиланням на свої джерела. Це перший візит українського чиновника до Китаю з початку повномасштабного вторгнення ось такого рівня. Зустріч відбулася в четвер вранці за пекінським часом. А наскільки важливо розширення таких економічних зв'язків? Говорили вони, зокрема, про імпорт якісної продукції з України, про співпрацю взаємовигідну торгівельно-економічну. Це добрий знак? На мій погляд, так. Я підтримую точку зору про те, що нам не варто відштовхувати Пекін однозначно в обійми Російської Федерації, а тримати фокус уваги на цій країні. Так чи інакше, але Пекін є глобальною державою, глобальною потужною економікою. І нам дуже важливо так тримати принаймні на дистанції, тому що, звичайно, що позиція Пекіну щодо російсько-української війни не є для нас прийнятною. Але, тим не менш, не відштовхувати Китай повністю в обійми Російської Федерації для нас було би більш прийнятним сценарієм, тим паче, що Китай висловив своє бажання брати участь у повоєнному відновленні країни.
І ще таке одне, пані Аліно, питання, не можу вас відпустити. А от міністр закордонних справ Великої Британії відклав запланований візит до Пекіна через таку цікаву подію, бо, каже, вже місяць ніхто не бачив в полі зору громадськості міністра закордонних справ Китаю Цінігана. Ну, ми знаємо, що там топ-чиновники періодично можуть зникати кудись, і просто чиновники. А ви не знаєте, де Цінган? Я особисто не знаю. Там вже справді розпочалися певні конспірологічні теорії, що нібито Цінган не там трохи накосячив з партійною дисципліною, що в нього виявили роман з місцевою китайською телеведучою, яка Цінган одружений. Так, тобто, і ця телеведуча нібито нещодавно в Штатах народила від нього дитину, і зараз в них в комуністичній партії Китаю в них є внутрішня партійна спецслужба з перевірки дисципліни. І там теж дуже багато легенд про цю спецслужбу ходить, нібито вони ще гірше, ніж НКВД, і вони мають дуже жорсткий стиль ведення допитів, і в них навіть там підземні тюрми є, і все таке інше. І зараз нібито така є теорія, що нібито Цінган, який порушив партійну дисципліну, зараз перебуває саме на допитах у цій партійної спецслужби. Навряд чи це так, насправді, то... Це така традиційна для китайських еліт, власне, поведінка, що коли щось трапляється з топ-чиновником, як правило, не пояснюється, не дають пояснення, де він, що з ним відбувається. Я можу сказати, що трохи дивною є поведінка, наприклад, Мао Нін, офіційного представника МЗС, яка періодично виступає на брифінгах для журналістів. Нещодавно, здається, минулого тижня, західні журналісти просто закидали її запитаннями, де Цінган, як це повпливає на подальшу дипломатичну діяльність Пекіну. Вона не приховувала своє роздратування, що ці питання її продовжують ставити. Просто отнікувалась, казала, що він хворіє, нічого не можу сказати, без коментарів і так далі. Тому, скоріш за все, в одній з гонконгських газет була новина про те, що він хворіє, скоріш за все, на коронавірус, знову ж таки. Тому, скоріш за все, там така більш прийнятна, більш реалістична версія, що, скоріш за все, в нього є проблеми зі здоров'ям. Більш прозаїчно. А може в нього хворіє серце, хворе на любов, а серцем не накажеш. Пані Аліно, дякую вам від усієї душі за коментарі, за роз'яснення і за вашу фахову роботу. Спасибі, на все добре. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Ми говорили про роль Китаю у демарші зерновому від Російської Федерації, чим і як, і чи захоче Китай тиснути на Російську Федерацію в цьому питанні. Ну, а також шукали, де зник Цінган. Звісно, ми не знаємо, це міністр закордонних справ Китаю, але, ймовірно, в нього проблеми зі здоров'ям. Але саме через його місячну вже відсутність у полі зору громадськості міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі поки відклав поїздку. А також говорили про візит нашого представника Тараса Качки, представника Міністерства економіки до Китаю. Важливо тримати Китай в полі зору, не сваритися з ним, тому що Китай, зокрема, пропонує свою допомогу по воєнній відбудові України. Ну і також краще тримати таких не те, щоб ворогів, але не сильно і товаришів поруч, щоб точно знати про їхні плани і щоб ці плани не грали на руку Російській Федерації. Зараз біля мого обличчя спливає QR-код. Це, звісно, не просто так, а тому що, друзі, зараз дуже-дуже вас проситиму в цей недільний день не пошкодувати свого часу і не пошкодувати трішки своїх зароблених грошей, бо коли на добру справу їх вкладаєш, то повірте мені, вони потім повертаються в якомога більшій кількості. Це теж так працює всесвіт. 50 гранатометів дуже нам потрібно, шановні мої, для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вона просто зараз воює навколо Бахмута, звільняє український Бахмут, місто-фортецю. Самі розумієте, наскільки це і тактично, і стратегічно важливий плацдарм. Дуже треба підтримати наших хлопців, наших дівчат, 80-ту окрему десантну штурмову бригаду. Ці гранатомети – це дуже-дуже важлива зброя, чому ми на них збираємо, тому що вона дуже ефективна. Гранатомети ФОР-600А, вони легкі, компактні, вони швидко передзаряджаються. І що важливо, гранат такого калібру є вдосталь. Тож, якщо ми купимо для нашої 80-ї окремої десантно штурмової бригади 50 гранатометів, то повернення українського Бахмута буде якомога швидшим, звільнення від кожного загарбника, який там є. Нам потрібно 1 637 500 гривень. Друзі, це не так, то, звісно, і мало, але впевнена, що для нас з вами разом це більш ніж посильно. Тому, будь ласка, йдучи зараз на недільний обід, подумайте, будь ласка, про наших захисників і допоможіть нам зібрати цю суму. Час, як ви знаєте, завжди він грає лише на руку ворога, тому давайте поспішимо, будь ласка. Я теж доначу, до чого і вас закликаю. Не проходьте осторонь, заходьте за QR-кодом, а також на сайт 24-го. Там ви можете знайти всю інформацію про збір. Ми вже більше
більше 33%. З вами зібрали за кілька днів. Це дуже добре, тому давайте в такому ж темпі і продовжувати. Зараз буквально кілька хвилин пауза, але ви нікуди не тікайте, поки зробіть донати. Пішла далі працювати, шукати для вас цікаві новини і повернуся.